Я це зробила. Цикл «Знищ мене». Огляд книжечки. Пройдемося коротко по сюжету. Ми будемо торкатися як і основи, на чому будується в цілому вся історія, так і будемо вдаватися в невеличкі деталі сюжету наступних книжок, що є в якому сенсі спойлером. Тому відповідальність сугубо на вас. Я попередив. Це антиутопія. Тобто тут описаний наш світ більш-менш сучасний, але в якому все пішло по пизді. В даному випадку у нас з'явилися люди, які вирішили перевернути владу, перевернути всю концепцію людського існування і назвали це відродженням. Тобто вони вважають, що життя, яке було до, повна хуйня. І вони вирішили, що вони зроблять краще. Спойлер, все пішло настільки по пизді, настільки, наскільки ви уявити, не можете. Люди дискредитуються, голодують, їм нема де жити і бла-бла-бла. Добре живуть тільки ті, хто відповідає за те саме відродження. Головна героїня даного циклу на ім'я Джульєта має суперсилу в якому сенсі, але вона вважає її своїм прокляттям. Тому що до неї не можна торкатися. Її доторк вбиває людей. Через це, коли батьки дізналися про це, і коли суспільство дізналося про це, вони її замкнули. Спочатку це були психлікарні, притулки для сиріт, експерименти, дослідження її здібностей. Але в результаті, починаючи читати це, ми розуміємо, що на початку історії вона вже майже рік сидить просто у в'язниці. Темниці, в'язниця – це маленький замкнутий простір, де ні з ким вона не може спілкуватися, ніхто з нею не спілкується. Вона просто мовчки сходить з розуму, замикаючись в своїх думках і живучи своє таке от життя. Допоки у неї не з'являється сусід по камері, і з часом подій ми дізнаємося, що цей сусід по камері найкраще, можемо сказати, друг, але просто друг з її дитинства, ще коли вона ходила в школу, ще до того, як все дізналися люди, і до того, як її замкнули. Але головний сюжет і головний розчій, звісно, не є цей друг і те, що вона замкнута, а те, що один із синів головнокомандувачів відродження дуже сильно зацікавився в Джульєті. І вони забирають її з цієї темниці. Ми дізнаємося, що той друг, який був з нею у в'язниці, теж з цим всім планом її повернення і забирання з тої тюрми пов'язаний. Як? Я казати не буду. Але те, що зрозуміло Джульєті, що люди, які керують цим відродженням, вони в ній зацікавлені лише як в зброї. Що вона катувала людей своєї суперсили, і це їй не потрібно. І тому, коли її забирає Варнер, тобто той син головнокомандувача, вона не хоче грати в його ігри. І тут вже з'являється знову наш дружбан із в'язниці, і вони вирішують, що просто так вони на все це не погоджуються. І тут починається основна заворушка сюжету даної книжки. Але це, там, 9 книжок. 9. Ви думаєте, це все, ні. Це, тут так глибоко треба копати, що ви ахуєєте. Тому зараз ми переглядаємо весь сюжет, описаний раніше, більш глибоко, тобто трошки зі спойлерами. У нас є Джульєта, яка не хоче бути зброєю в руках Варнера. Тому вона бере свого дружбана на ім'я Адам, і вони тікають нахуй. Далі вони ще знаходять третього чувака, з яким вони будуть тусити, і знаходять рух опору. Рух опору, якому не подобається відродження. Тому в цьому рухі опору вона вчиться комунікувати з людьми, бо вона ні з ким нормально не спілкувалася. Вчиться розвивати свої сили, і в них починається розвивати план, як їм це все подавати. Тому у них починається підготовка і військовий політичний опис першої війни, можемо так сказати, першого етапу боротьби.
Чи вдається, чи ні, тут можна було б сказати, але я не буду. Але ми знаємо те, що в наступних книжках цей опір трошки реформується. І в результаті подій Джульєта буде більш головною фігурою в цих дійствах. В результаті того, що вона стає більш головною фігурою в цих дійствах, починається наступна війна. І так було декілька разів. І це звучить доволі нудно, але насправді ніхуя. Тому що в процесі цих заварушок ми дізнаємося те, що Джульєта насправді, і не Джульєта, ми дізнаємося, що її сила не просто вбивати людей, а там, де пізди дохуя факторів. Ми дізнаємося, що її батьки не просто здали її в ту психушку або ще щось. Все набагато складніше і глибше. І її початкова мета існування, яку заклали її батьки, взриває вам мозок. І важливий фактор сюжету, що я не люблю сюжетки, де присутня амнезія. Я би назвала це антиамнезія або зворотня амнезія, тому що я звикла, що амнезія, коли ми маємо персонажа, і через амнезію ми його особистість втрачаємо. А тут виходить так, що ми знаємо персонажа, який є насправді не ним, взагалі іншою людиною, через амнезію, про яку, цей персонаж і сам не знав, і ми не знали. Це є спойлером в якомусь сенсі. Але ми не вдаємося в деталі. Ви можете скласти 2+2 і зрозуміти, що і хто, і як там був без спогадів. Але вам буде здаватися, що ви знаєте. Бо це все настільки заплутано, настільки глибоко, що можна просто ахуєти. Тому, якщо ви думаєте, що військові заворушки протягом 6 основних книжок і 3 в даному випадку новел дуже нудно, то я вам скажу, що ні. В першому вам дійсно цікаво, щоб вони нахуй виїбали всіх, хто там, є, поганий і злий. Потім ви в ахуєнезі від того, як страждає головна героїня. Тому що моментами це було боляче читати. Не так боляче, як читати дарк-романи, але ти дуже-дуже її сопереживаєш і дуже хвилюєшся. Тому, ти починаєш читати оцю політичну нудятину, а потім настільки вкатуєшся в цей процес, що ти просто в ахуї. Тому головний посил сюжету – це не тільки, щоб Джульєта не стала зброєю в руках Варнера, або його баті, або ще когось, а просто нахуй від'їбати всіх цих підарасів і знести політику відродження і почати все з нуля. І це дійсно займає ті 6 книжок основного сюжету, основного циклу, які ми маємо. 9 книг, із яких 6 головних, це єбейша робота. І підсумувати це в щось логічне я намагалася. Я правда намагалася. Перейдемо до плюсів та мінусів даного циклу. Перший плюс, який я можу зауважити, це дійсно оформлення. Обкладинка, подобається чи не подобається, це суб'єктивна думка кожного. Але мені дуже подобається, що вони зберегли ідентичні обкладинки оригіналу. Плюс вони дійсно постаралися, бо тут все шимерне, тут все блистить, тут, все дуже гарно. І я не так часто читаю антиутопії, але можу сказати, що це доволі цікаво. Це взагалі не банально. Тобто, якщо взяти романтезі, які я називала небанальними, то якщо читати дуже багато романтезі, там сюжет дійсно буде повторюватися моментами, частинами, так чи інакше. Антиутопій я читала небагато, набагато менше, ніж романтезі. Але, незважаючи на це, це дуже цікаво. Моментами, звісно, є нудно. Моментами у мене пригорала срака. Ми до того дойдемо. Але в цілому сюжет був дуже цікавий. Що мотивую читати частину за частиною. Враховуючи їх розмір, це книжечка на півдня. І то, якщо в розвалочку. І мій улюблений і головний плюс, заради якого, чесно, я почала читати цю серію, знаючи, що тут навіть не буде єблі. Це Варнер. Аарон Варнер. Чувак, на якого дрочить букток-спільнота даного циклу. І мені дуже було цікаво, чому
І що ж воно з себе представляє? І я не пожалкувала. Тепер перейдемо по мінусам. Найперший мінус, який мене дратує, це порядок видання. Я не знаю, в якому порядку по рокам видавало КСД ці книжки, але у нас є 6 головних книжок, які будують основний сюжет. І є у нас 5 новел, які об'єднали всього в 3 книжки. Я не скажу, що читання новели під кінець багато впливає, але було б доречніше це читати якраз після основної книжки, до якої ця новела йшла. Але через те, що книжки об'єднані, це дуже незручно. Тому що, я прочитаю півкнижки, потім закину її, почну другу чи третю, і потім повернуся до тої новели. Це піздець як незручно, на мою суб'єктивну думку. Інший момент, я не знаю, що це так було задумано, тому що я не читала оригінал, але в перших десь 3 книжках точно, я можу це пригадати, у них розділи починаються не спочатку, тобто, це я просто так рандомно відкрила, що тут є розділ 3. Але якщо дивитися, то у нас починається розділ 1, і ми можемо читати, і буквально на середині тексту чи під кінець тексту починається наступний розділ. Може це економія місця, паперу, я не знаю, може це так треба, але це дуже сильно кидалося мені в очі. В деяких книжках це стосується в більшості новел, але і навіть в деяких основних книжках був повтор тексту. Це так, я ймовірніше думаю, задумано, тому що раптом ми забули, то вони нам не пам'ятають. Але, наприклад, я дочитую основну історію, в якій є епілог, і цей же епілог потім повторюється в новелі. Да, він більш розширений, там далі свої сюжетки, але, я це вже читала 5 хвилин тому. Вибачте мене. Так само те, що стосується особистого щоденнику Джульєтти, де наводяться цитати, які вона писала в тому щоденнику, вони дійсно повторюються і дуже багато разів в кожній книжці. І, можливо, це доречно, але, я трошки заїбалась. Якщо б робити перерву між читаннями книжок, то так, можливо, це доречно, але, я це вже читала. Я це читала 3. Можна не вставляти це в 4-й раз. Будь ласка. І основний мінус, який вже буде стосуватися сюжету, на мою суб'єктивну думку, це золоті кінцівки. Чесно скажу, сам сюжет розвивався ахуїтельно цікаво. І ці центральні події, коли це все настільки під накалом цих страстей, ти просто очікуєш ще більшого піздіця, і так воно було. Тобто у нас не було, що от я хочу скинути відродження, от я з ними повоюю і все заєбісь. І цей сам процес воювання був би дуже довгим процесом, як, наприклад, «Двір шипів троянд». Але ні. Там було декілька таких штук. І коли ти читаєш перший раз, ти охуєваєш, в другий починається ще більше піздець. І на третій вже ти доходиш більш-менш до кінця всіх книжок, і ти розумієш, що цей 3-й раз повинен бути фінальним. Але порівняно з минулими разами, це було настільки важко. Грубо кажучи, якщо взяти другу заварушку, другу війну, будемо її так називати, там, щоб розруліти піздець, вони їбалися доволі сильно. Там були дуже класні повороти подій. І коли ми доходимо до фінального файту, все дуже швидко вирішується. Вирішується таким чином, яким вони чомусь не могли це зробити в минулі рази. І це, пізда нелогічно. Коли є челік, якого ви намагаєтесь вбити мільйон, разів, і у вас ніхуя не виходить, тому що у нього свої тузи в рукаві. І тут, уже фіналочка, і тут вам випадково вдається, при тому, що логіка дій не змінилася, навіть стали більш примітивнішою, але вони все одно перемагають. І в якийсь момент, знову ж таки, через те, що я читала новели після основних книжок, я ще думала, може там ще щось буде далі, тому що я не вірила, що це все. Тому що, коли ти читаєш всередині і думаєш, оце точно все, тому що тут прям логічно поросте це все, а тобі кажуть, ні, ніхуя, тут буде ще, до пізди подій, від яких в тебе мозок вибухне. І ти читаєш, вже налаштовуючись на таку концепцію, що ти читаєш і все, тобі здається, що все, от зараз все, і ніхуя. І коли ти вже такий, то вам попереду.
ще до пізди багато, бо, ну, по вайбу, по настрою, ну, ніхуя не все. А потім, оказується, блядь, все. І я сижу, думаю, а нахуя було оце все в минулому? Так, їбать, якщо ви... Ну, я розумію, що книжок 9, да? 6 основних. Це багата робота для письменника, дуже довга і важка праця. Мені здається, що в якийсь момент вона заїбалася така, да похуй нахуй, якось просто переможуть. Все нахуй. Без детальних пояснень, просто от найпримітивніший спосіб вбити антагоніста, він буде в кінці. При тому, що всю, блядь, книжку, мою нервову систему пускали по колу. Тепер пройдемося по сюжету і героям в плані мого емоційного враження. Перший такий недолік сюжету і героїв, який я виділила, те, що тут більшість головних героїв – це, блядь, підлітки. І ми знаємо, що коли тобі від 17 до 20, ти думаєш хуйню, ти робиш хуйню і висираєш зі свого рота суцільну хуйню. І деякі їх вчинки настільки мене бісили, що мені хотілося, блядь, роз'їбати все довкола. Ну тому що, блядь, блядь. Другий момент – це вайб оцього руху опору. Я не люблю вайби грифіндорців. Коли читаєш фанфіки по Драміоні, візьмемо тих же, не знаю, аукціони Монакліт, класика жанру. Грифіндорці мене весь сюжет бісили. І у персонажів цього руху опору, в цьому циклі, от такий вайб. Ну, тобто, вони не включають хитрість, вони не включають логіку, критичне мислення. Ми хочемо, блядь, скинуть відродження. Вперед, нахуй. Нам похуй, блядь, про наслідки. Ми молодці, ми герої. І ти читаєш і думаєш, блядь, челіки, ну ви долбойоби. Повертаючись до проблеми підлітків, на цьому і будуються стосунки. Стосунки між головним героєм і головною героїнею – це те, що тримало мою кокоху в порядку, щоб я витримала весь інший піздець, який там відбувається. Але нагадаю, тупі вчинки, тупі думки і хуйню, яку вони висирають з рота, руйнує будь-які стосунки. Ну, блядь, у вас є рот. Будь ласка, використовуйте його, щоб поговорити, обговоріть свої проблеми, обговоріть свої емоції. Але ні, вони ніхуя з цього не роблять. Через це більшість стосунків і проблем в стосунках, просто висмоктані з пальця, тому що вони просто дебіли. І я розумію, що я повинна вимагати, коли їй, блядь, 17, там йому 19, іншому 18, блядь, тут є любовний трикутник. Я з розумінням ставлюся, але, блядь, піздець. Тому, коли в якийсь момент сюжету її стосунки з Варнером пішли по пізді, а це єдиний фактор, який тримав мене, блядь, на плаву, бо я знала, що окрім романтичного сюжету, там буде суцільна пізда. І я просто читала її через сльози, тому що нема стосунків, нема сил, блядь, пережити всю цю срань. З другорядних персонажів, поки без імен, просто як загальна емоційна концепція, це присутність деяких дорослих, які вважають, що вони, звісно, праві. Так, я тільки щойно засуджувала підлітків, я знаю. Але то другое. Просто бували дорослі в сюжеті, які з самого початку керували цим опором, які вважають як краще не в плані оцих політично-військових справ, окей, добре. Але емоційно, вони не розуміють підлітків. Ти читаєш і думаєш, блядь, ви взяли до себе чувіху, яка дохуя років не могла соціалізуватися. Її ігнорували абсолютно все її життя. Ви її берете до себе і хочете, щоб вона соціалізувалась, блядь, за півгодини. Бо так надо. А не пойти би вам нахуй. От я отак думала, коли читала. І через це оці дорослі мене дуже сильно бісили.
Деякі моменти в книжках, і навіть одна з книжок, мені здається, це більше стосується другої, коли головна героїня, вона мала свій цей внутрішній конфлікт, що я не хочу нікого скривдити, я слабка, мені страшно, не чіпайте мене, від'їбіться від мене. І перерождається от потужну, блядь, кібермашину, яка їбажить всіх і кайфує, та? Але от це процес її перетворення був моментами настільки нудний, що я згадала, блядь, оту Беллу, яка сидить перед вікном в сутінках. Ще один такий невеличкий сюжетний поворот, який насправді не впливає на головну концепцію побудови подій, це те, що в якийсь момент авторці чомусь набридло волосся у головних героїв. Спочатку я починаю читати книжку з того, що Аарона хуйово підстригла, за рахунок чого йому прийшлось зробити коротку стрижку. Блять! Волосся Аарона то було святе, його не можна було чіпати, бо Аарон... І воно... Я просто бістилася, тому от нахуя це було вставляти? На що це, блядь, вплинуло? Да ніхуя, ні на що це, блядь, не вплинуло. Але чомусь авторці захотілось. Потім вона дійшла з цією хуйньою до головної героїні. І в якийсь момент головній героїні захочеться по п'яні постригти себе на лисо. Ви запитаєте, чому? Там можна трошки притягнути чому, але чи вплинуло це сильно? Ні, ніхуя. І вже момент, про який я вже казала, це, як я називаю, це антиамнезія. Тому що в сюжеті, в процесі подій, спогади і пам'ять деяких з героїв будуть пускати нахуй по колу. І в якийсь момент, ти просто заїбешся. Ти такий, блядь, скільки, сука, можна? Знову, блядь, і знову. Не встигає хтось щось згадати, вони такі, панове, блядь. Блядь, це цікаво моментами. Бо не так боляче, коли ти вже звик до персонажа, він втрачає те, що він має. Але якщо ми беремо, блядь, стосунки і всяка така хуйня, блядь, я бісилася. Тепер перейдемо до героїв і їх більш детальний огляд. І як я вже казала раніше, я почала читати даний цикл заради Аарона Варнера. Я чула, що він неймовірно охуєнний мужик. Але починаючи читати першу книжку, я не могла допетрити, чому він. Бо на початку, він не був прям суцільним підарасом, але він не був сонечком і зайчиком. Я просто читала і задавала питання, чому? Why? Why? Oh, that's why. Але потім, читаючи далі, доходячи вже до другої книжки, прочитуючи новели, де більш детально вже від особи Варнера, ти розумієш, що Адам, той дружбан, який потім був з нею в в'язниці, який з її минулого, і який теж там в неї закоханий, і вона в нього закохана на початку, ти розумієш, що той Адам хуйня. This is a work of art. This is bullshit. This is a work of art. This is bullshit. This is a work of art. But this is bullshit. Далі, я не знаю, чи рахується він головним героєм, чи не рахується він як другорядний. У нас є Адам, у нас є Кенджі, і у нас є Джеймс, це молодший брат Адама. Вони грають, звісно, вагому роль, особливо Кенджі, бо він найкращий друг головної героїні. І він буде тим другорядним персонажем, я його буду рахувати як другорядним персонаж, який завжди весь такий веселий, підтримуючий, хоч всередині нього може бути все дуже хуйово, але він розбавляє гумором, він розбавляє підтримкою. У нього це є вайб місцевого дурачка, але такого гарячого. І це дуже-дуже класно. Особливо мені подобалися моменти, коли
він повинен був комунікувати з Варнером, і вони начебто один одного натовп не переносять. Але ці мужицькі натяки на «я тебе підтримую, братан», коли в самому кінці там Варнер дуже сильно хвилюється, ми не будемо казати, чому, бо це спойлер. І Кенджі панічно, по-дебільному, але намагається йому допомогти. І це дуже-дуже чутливо. Потім у нас іде Адам і Джеймс. Адам, на мою суб'єктивну думку, грав якусь вагому роль тільки в першій і, можливо, чуть-чуть на початку другої книжки. Потім я просто зрозуміла, чому всім подобається Варнер, тому Адам пішов нахуй. Але його молодший брат Джеймс, якому 10 років, PDF-файли вийшли з чату, але він дуже вайбовий. Він, блядь, моментами був, сука, розумніший за всіх інших дорослих, блядь, разом взятих. Бо цей пацан не боявся задавати питання, не боявся озвучувати те, що він, блядь, думає, свої емоції. Він просто, чому? Чому ви так робите? А чому ви так думаєте? Чувак, я теж задаюсь цим питанням. По вагомості спускаємося по персонажам нижче. Ближче до другої половини циклу, навіть ближче під кінець, у нас з'являється Назіра. Може, Назіра? Не знаю. Я читала Назіра. І вона допомагає Опору і Джульєті, і всім іншим боротися з відродженням, хоча вона, як і Варнер, є дитиною одного з головнокомандувачів. Суть Назіри по сюжету дійсно вагома, бо вона дуже холоднокровна, вона розумна, але головна суть для мене, Назіра була створена як персонаж для того, щоб її звести з іншим другорядним персонажем. І коли вона з'явилася, і я тільки одне речення прочитала, що дехто на неї там позадивлявся, я вже знала, що вони будуть разом. Бо сваха всередині мене, має на це чуйку. Ну і якщо брати до уваги другорядних людей, які мене бісять, беремо головного антагоніста, це батя Варнера, блядь, тарган їбаний, по-інакшому назвати не можна. І із більш позитивних персонажів, які мене бісили, це Кастел, який був головним в першому опері. Він його очолював, і за вайбом він мені нагадав Шеклбота Кінгслі із Гаррі Поттера в більш фанфічному, звісно, всесвіті, коли от, блядь, ми йдемо, блядь, бо я так сказав, мені похуй на ваші емоції, блядь, я знаю, як правильно, а ви ніхуя не знаєте. Він непогана людина. Але, він мене бісив. А потім ще його донька, блядь, з'явилася. Блядь, парочка, мама, не горюй. Чого ти, блядь, втручаєшся, блядь, в їх стосунки, блядь, в їх справи? Тебе їбе. В цілому, якщо описувати вайб цієї книжки, то весь головний сюжет і всі події можна об'єднати в якусь ось таку концепцію. Тепер перейдемо до моєї улюбленої частини, це стосунки головних героїв. Aaron? Yes, love? Тут із стосунків романтичних є декілька парочок, але нас цікавить тільки, звісно, головні герої. Це Варнер і Джульєта. Якщо ви вважаєте спойлером, що Джульєта буде не з Адамом, блядь, я не знаю, що для вас тоді ще спойлер, тому що, це очевидно було. У вас є якийсь посередній брюнет, який, блядь, тільки може шонить, і є сексуальний, блядь, блондин. Блядь, я вас благаю. Ви, блядь, бачили Варнера? Дивлячись на нього, з ким би не мотили Джульєту на початку, там все, блядь, очевидно, чим це закінчиться. Я не могла би позиціонувати цей цикл і їх романтичні стосунки як відкритий слоуберн. Що я маю на увазі? Коли ми беремо книжку, ми розуміємо, що у нас є два персонажі, вони там один одного ненавидять, або ще щось таке, між ними нема почуттів, і потім це повільно розвивається. Це очевидний фактор.
Якщо ми беремо їх стосунки, я б не сказала, що там був слоуберн, тому що Аарон розуміє, що він повуха закоханий в Джульєту, наприкінці першої книжки. Джульєта це розуміє наприкінці іншої книжки. Але далі їх стосунки доволі швидко розвиваються, і вони, звісно, супроводжуються проблемами, бо ніхто не вміє казати словами через рот, тому що вони, тупі підлітки, драма квіни і так далі. Але, якщо вдивлятися в основний сюжет, який я не спойлерю на секундочку, але за рахунок оцих поворотів антиамнезії, про які я згадувала, то насправді це, я б не назвала це слоуберном, але їх стосунки розвивалися не тоді, коли ви взяли цю книжку, повірте мені, а задовго до того. І це надає їх стосункам більш дійсно вагомої емоційної глибини. Найбільше, що я обожнювала в Джульєті і в комунікації Джульєти з Аароном, це те, що коли вона вже розкрила більш-менш свої сили і вже стала самовпевненою, нічого не боялася, коли Аарон почав тусити за її друганами, і вони почали трошки на нього гнати, вона із миленької подружані перетворювалася на такого міні-монстра з вбивчим поглядом, по типу, що ти, сказав про мого мужика? Тобі дать піздов? І я обожнюю такі сцени, просто неймовірно. Аарон сам за себе може постояти на фізичному рівні, але на емоційному ми розуміємо, розкриваючи його сутність, розкриваючи його стосунки з батьком і в цілому його життя, яке, чувака там помотала, мама не горюй. Емоційно йому було б важко. Не те, щоб важко, йому було б похуй. Тобто він звик, що до нього ставляться хуйово. Тому коли він чує там від її друганів щось подібне, він просто це хавав. І я його розумію, нуль засудження. Але за те, що Джульєта в той момент не хавала цю хуйню, просто їй величезний плюс у карму. Я обожнювала. Тому що, коли їй хтось каже, ти знаєш, що твій хлопець самозакоханий, самовпевнений, егоїстичний, вона просто чує... Okay, so you know what I just heard? Blah, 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 blah. В плані їх стосунків мене ще дуже сильно бісилось те, що в деяких моментах люди, які не повинні втручатися в їх стосунки, нахуй втручаються. Звісно, я розумію, на дворі війна, у вас, революція, перевороти, небезпека, смертельна небезпека, тортури, викрадення, антиамнезії, все, сука, нахуй навалилося на вас. Дайте їм один раз поїбатися десь. І все, і вони відчепляться від вас. За рахунок всіх цих подій, Аарон доволі тривожно ставився до Джульєти, до їх стосунків, тому що, коли у вас цукерку раз 10 підряд забирають, то на 11 вам дійсно страшно її втратити. Тому я його не засуджую. Дуже зрозуміло. Але моментами, це виглядає не прям дуже хворобливо, але нездорово співчутливо. Але сам вайб Аарона і оцих їх стосунків, тому що він завжди каже, так, моя любов і таке інше, просто, пісня. All right, my love. Can you walk? От Аарон 100% слизеринець. І за це я його поважаю, тому що йому дійсно поїбать на всіх інших людей. Коли Джульєта заходить в кімнату, він бачить лише її. Для нього існує лише вона. І йому байдуже, що станеться з тим світом, якщо її не буде в його житті. І я обожнюю таку побудову стосунків. Це база. Додатково, повертаючись до ставлення Варнера до Джульєти, що є насправді головним рушієм цитаток із цього циклу, із цих книжок, це те, що коли Варнер тримав Джульєту, по-перше, він не шкодив їй, він намагався сильно налагодити з нею зв'язок, але найважливіше, коли він намагався в своєму стилі, звісно, зі своїми косяками, розкрити її потенціал її цієї суперсили, і коли вона емоційно не витримує і нападає на нього, а ми, як пам'ятаємо, її дотик доволі небезпечний, тобто оця всіх її комунікацій доволі небезпечна для його життя. Довкола Варнера дохуя охоронців, які вже несуться його рятувати і зупинити Джульєту.
йому настільки вона важлива, настільки йому похуй на всіх інших, що він просто кричить, що якщо будь-хто хоч пальцем її троне, він власноруч його вб'є. Чувака притиснули до стіни і можуть вбити будь-якої секунди. Йому важливо лише те, щоб не чіпали Джульєту. І це, сонечко. Що ще можна сказати? До речі, що і мінусом, можливо, до книжок, або мінусом до їх стосунків, тут дуже сумнівне питання сексу. Тому що от по опису нема прямого слова опису речення, де є член, де є пізда, або є щось таке. Ти читаєш, і воно начебто інтимно гаряче, воно гарно описано, що там він її роздягнув, вони притиснулися один до одного, у них це все. Але самого, мені прямо ніхто не каже. І я читаю, блядь, кожну книжку і задаюсь питання, так вони, блядь, їбалися чи ні? І ви можете подумати, що, блядь, чому тебе цікавить саме це, бо тут стільки різного сюжету, але, блядь, цікавить. Тому що тільки в останній, блядь, книжці, яка є новелою, стоїть позначка 18+. Знаєте, чому там стоїть, а тут не стоїть? Бо там, ні, ви подумаєте, що там нарешті сказали слово член. Ні. Там було слово кінчила. І навіть коли вона опускалася на коліна до нього, вони не писали. Вони там, блядь, 3 крапки поставили. І вона опустилася на коліна і взяла його в 3 крапки. Якщо для цього треба, блядь, 18+, I don't know, я не знаю. Навіщо? Але я кажу вам, я зрозуміла, що вони їбалися тільки тоді, коли батя Варнера в моментах діалогу якось це згадав. І це було єдине конкретне речення, яке доказувало мені, що в них щось було. Блядь, може зі мною щось не так, там же написано, Влада, що там, блядь, вони голі. Ну і що вони голі, блядь? Знаєте, як можна завернути сюжет? Перейдемо до оцінки циклу. Ми не будемо рахувати порядок читання, ми не будемо рахувати деякі емоційні аспекти, бо це доволі суб'єктивно. Але по гарячності 1 з 10, але якщо ми додаємо харизму Варнера і побудову романтичних стосунків, тут 3-4, моментами 5. Я розумію, що основний сюжет не будується на їх стосунках. Але оцього показника невеличкого, але він дійсно потрібен, щоб пережити весь інший тотальний піздець. По сюжету я не скажу, що я прям в захваті, тому що вони злили кінцівку. Якщо б вони не злили кінцівку і завернули б це якось більш креативно, цікаво, як було в інших їх заварушках, то я би поставила сюжету 8-9. Але за рахунок того, що вони все ж таки споплюжили кінцівку, я поставлю 6-7. Тут у мене є моментики, які відкладаються у мене в голові, від яких я в захваті, які мені дуже подобаються. Тому загальна концепція стосунків, сюжету, персонажів – це дійсно гарна історія. Вона неймовірно велика, тому що 9 книжок, які б вони тонюсінькими не були, це дійсно великий об'єм. Це емоційно важко, це сюжетно важко. Так, можна розбавитися новелами і так далі, але це такий шмат емоційного життя, яке я віддала, читаючи цей цикл. І він мені сподобався. На цьому, я думаю, все. До нових книжок.